ми бачимо результат, результат спільної роботи депутатського корпусу, міської влади, приватних інвесторів. Я хочу нагадати чернівчанам, що в свій час тут був ринок, після того стоянка, яка не користувалася попитом. У нас були побоювання, що зміна цільового призначення цієї землі призведе до будівництва тут житлового будинку, але наші партнери з компанії Grand Invest виконали свої зобов'язання, і ми маємо такий чудовий комплекс, де родини чернівецькі зможуть оздоровлюватися, де діти зможуть навчатися плаванню. І переконаний, що цей об'єкт, він вже став тою частиною нашої програми розвитку плавання в Чернівцях на наступні 5 років. Чудовий лозунг, чудовий слоган, тато, мама, тренер, я, разом дружня сім'я, запрошую всіх чернівчан відвідувати клуб, ставати здоровими, вчитися плавати. А переконаний ще, що завдяки нашій спільній роботі Чернівці скоро будуть мати своїх чемпіонів в водних видах спорту. Дякую.